У Бродах відбулася цікава і насичена гра з волейболу. Побувала там наша знімальна група «Увага на екран». У спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Чуша відбулися волейбольні змагання між командами із міста Радивилів та ВК «Дружба» із села Клекотів. Гра була досить динамічною, а численні вболівальники прийшли підтримати улюблену команду. Представники обох команд викладалися наповну і старалися здобути перемогу. Це була першість Бродівської територіальної громади. В загальному розвиток волейболу у нашому і сусідньому районах відбувається активно, а гравці мають чудову нагоду популяризувати даний вид спорту. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».